Будівництво типової амбулаторії загальної практики сімейної медицини у гірському селі Красна Дубівської громади розпочали на початку минулого року у рамках державної програми розвитку сільської медицини за кошти державного бюджету у співфінансуванні з місцевим. До того часу медики приймали пацієнтів у пристосованому приміщенні, побудованому на цьому місці 100 років тому. На той час сільським головою Красної була Марія Носа. Розповідає, про таку сучасну споруду горяни раніше могли тільки мріяти. Медзаклад готові відкривати хоч завтра. Закупили вже й меблі. Провели благоустрій території, але коштів на обладнання бракує. Зараз будівництво завершено повністю. Ми готові здавати амбулаторію в експлуатацію. Закуплено мебель, але в нас не вистачає на обладнання коштів. Так як на початку, коли діяла програма «Сільська медицина», нам треба було, щоб нас включили у програму. Було спочатку зроблено проєктно-кошторисну документацію, і у цей проєктно-кошторисній документації не було включено вартість обладнання. Нова амбулаторія слугуватиме 3 тисячам мешканцям гірського села. Пацієнтів готові приймати лікарка сімейної медицини та 3 медсестри. На час робіт для лікарів облаштували кабінети у приміщенні сільської ради, де приймали пацієнтів під час карантину. Наразі у місцевій владі очікують на перерозподіл коштів із держбюджету за програмою «Сільська медицина». Зараз нам не вистачає 500 тисяч для того, щоб придбати це обладнання. Якщо нам будуть виділені кошти, які нам обіцяли з перерозподілу, будуть виділені кошти, тоді ми навіть на протязі тижня-двох готові здавати дану амбулаторію в експлуатацію. Краснянці сподіваються, нова амбулаторія вже зовсім скоро відчинить двері для пацієнтів, і місцеві мешканці отримуватимуть якісні медичні послуги у сучасних та комфортних умовах.